Ну і що ж, який сьогодні день? Міжнародний... 27 березня, а це яка дата? Міжнародний день театру. Подію започаткував Міжнародний інститут театру, а саме француз Жан Кокто. Актор, письменник, режисер та художник у 1961 році. Дата святкування обрана на честь першої театральної вистави, яка відбулася у давньому Римі. Історична вірогідність цієї події – не підтвердження. І з нагоди цього свята до нашої студії завітав гість, представник Дніпровського національного академічного українсько-музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, а саме заслужений артист України Володимир Бережницький. Пане Володимир, ми вас щиро вітаємо та зі святом, в першу чергу вас дякую. Вітаємо. Зі святом. Раді бачити у нашій студії цього ранку. Дякую вам. Пане Володимир, і перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, ось Міжнародний день театру. Це для вас свято чи подія? Я скажу, це і свято, і подія. Свято для всіх, а подія, тому що наш театр перший. Державний український театр, який в Києві заснований в 1918 року гетьманом Скоропадським. Ну, він проіснував у Києві недовго, мабуть, там про це ніде інформації немає, але, скоріш за все, там втрутилися чисто політичні фактори, тому що 5 років театр гастролював по Україні. І аж в 1927 року він отримав постійну прописку у місті Дніпропетровську. Так що це і свято, і подія. Тому що ну, там довелося виборювати наше право називатися першим державним. Тому що були театри, і Тобілевичів, і інші трупи були, але вони всі були приватними. А державний, саме державний театр, став наш театр. Ну, з подачі, з допомоги гетьмана Скоропадського. Так що ми являємося першим державним українським театром. Так, і саме ось про націоналізацію, про національність, це також все про ваш театр. І ми це неодноразово також підкреслюємо, що це наша гордість і що ми знаходимося саме у Дніпрі. І ми пишаємося тим. До речі, у Вікіпедії там написано, що у 1918 році, як це все починалося, тобто вони це не викреслили з історії, але те, що наша гордість, театр саме знаходиться у Дніпрі, і це нас дуже... Ну, викреслити важко, тому що є так, архіви, так, збереглися так, архіви. Так, так. Ну, вони це не викреслили. Ну, бо її не можна було викреслити. Ну, не можна, так. Але святкування почалося у 1961-му, а саме ось з 1918-го почалося саме ось життя театру. Тож. Абсолютно вірно. А святкування не з 16-го, ну офіційно. Офіційно, саме з 16-го. Ну, тоді ж був у нас Совєтський Союз. І святкували в театрах. Ну, навесні, не обов'язково 27-го року, і це визначалося капусниками, оскільки це тоді, ну як, пайками видавалася зарплата, ну, як вся наша країна колишня, жили, так скажемо, небагато, і готували, що найдешевше було, пироги з капусти. Чаювали і пироги з капусти не готували. От тому і назвали тоді капусниками. Потім воно якось розрослося. Ну і тоді ж, коли ці капусники влаштовували, гумористичні програми влаштовували самі для себе. Потім ця традиція продовжилася. Ну, я пам'ятаю, що ми були молоді, капусники влаштовували з гумором воно, десь когось воно зачіпало, скажімо так, у кого менше почуття гумору було, ображалися. Але такий факт існував, і донедавна молоді актори наші минулого року теж влаштували капусник.
Ну, цього року, бачите, якось воно не склалося, і сама атмосфера в країні. Воно і на театрі теж якось відбивається. Ну і потім режим роботи, тобто велика нагрузка, просто не було часу це зробити. Так що чисто умовно вітаємо одне одного. Тобто ось сьогодні таких капусників, як було раніше, Ні, вони трапляються. Я ж кажу, минулого року був цей капусник. А ось просто у нас дуже багато до вас питань. Сьогодні просто одне одного ви вітаєте, так? Наскільки ми зрозуміли. І робочий день. А там є частина наших працівників, не тільки акторів, котрих сьогодні вітають обласні адміністрації. Урочисто. Так що свято, воно існує, нікуди від нього не дінеться. Які б часи не були, чи війна в країні, а життя продовжується. Життя продовжується і завдяки вашому театру, завдяки акторам, які виходять на сцену. І зараз ми ж знаємо, що театр саме переформатувався так, щоб доносити і дорослим, і дітям не тільки якісь вистави, а впроваджувати туди і тему, яка наразі стосується саме повномасштабної війни, розумієте? Тобто ми знаємо, ми спілкуємося, і ми розуміємо, що ви своїми також акторськими вадами, своїми особливостями доносите до людей, а особливо до дітей, дуже важливі речі. Ну, присутня така остання дитяча вистава у постановці Оксани Івановні Петровської, заслуженої артистки України, нашого керівника. Це якраз в її постановці три дитячі вистави навіть. Вони присутні, вони з гумором, але тема ця підсвідомо ведеться. Щоб розуміли, тому що це часи, і святкування ніхто не забороняє, зазначити його. А те, що впроваджувати, і особливо малечу доносити ось так, як це робить Оксана Іванівна, варто говорити. Це взагалі задача театру, тому що у всі часи по-різному ця пропаганда велася. Зараз, у всіх країнах вона ведеться таким чином. Тільки в якому напрямку? Так. Чи в напрямку доброти, чи в напрямку зла. Хотілося б, щоб всюди вона велася в напрямку саме доброти. І правдивої інформації. Правдива інформація – це… Правда у кожного може бути своя. Так. Але істина десь посередині. Так. Дуже відносно, скажу. Бо інакше воно б не було направлено на певну мету. Так, пане Володимире, ось ми поговорили про традиції, так, святкування Дня театру. А давайте ми зараз поговоримо про прикмети. Ось актори – люди творчі. Чи вірять у якісь прикмети актори, чи сповідують якісь традиції перед виходом на сцену? Там, можливо, тричі плюнути через ліве плече, або, знаєте, Я чув таку, що через ліве плече не можна плювати, тому що там знаходиться твій архангел Спаситель, його можна плювати, він тебе покине. Так. Це я чув таку версію. Хто по-різному, хто вірить в це, хреститься перед виходом на сцену. Я думаю, що це не обов'язково, потрібно просто зосередитися, виходячи на сцену, думати про те, що ти робиш. Ви як заслужений артист України, просто я не знаю, не хреститись. Ні. Просто ніколи це не робив. Ніколи не робив. Тобто, знаєте, я чула, я вже чула, що там деякі собі, щоб, знаєте, ото все було гарно на виставі, навіть сіль там десь сиплять. Чули таке? Я ж кажу, такі забобони просто цікаві іноді чуєш від людей. І у вас їх немає. Просто ви налаштовуєтесь. У нас я такого не помічав. Так. Просто
Це існує професія. Угу. Коли відпрацьована вистава, і ти йдеш на сцену, розуміючи, чому ти туди йдеш, і що ти повинен зробити. І все. Більш нічого не треба. Не треба хреститися, не треба сіллю посипатися. Воно не поможе, якщо ти не готовий до вистави, то воно ніяке тобі ні сіль не поможе, ні хрестик не допоможе, якщо ти не підготувався або не довчив ту роль. У нас була, нині вже давно покійна, яскрава, відома актриса, я не буду називати її прізвище, а то старожили особливо, ще середнього покоління люди її добре знають. Ну, вона вокалістка. Ішла у нас вистава, виходить актриса, котра співала там партію вокальну першу, вона каже, скільки глядачів у залі? Каже, я що, рахувала їх чи що? Я вийшла, відспівав. Як? Я вийду, подивлюся, скільки глядачів у залі і співаю. А техніка така, доки йде вступ музичний, підсвідомо включаєшся. Наступного дня йде вистава драматична. Mm-hmm. Вона виходить на сцену, подивилася в зал і вирубка, забула текст. Я кажу, тому що вона прийшла порахувати глядачів. Бачите, такі. Це, власне, на такому досвіді, і я вчився, тобто краще вчитися на чужому досвіді, на чужих помилках, щоб своїх не повторювати. Щоб не зосереджуватися, тобто у вас така ціль, неважливо, яка кількість глядачів. Моя місія, знаєте, є така приказка, навіть якщо один глядач, ти працюєш на 100%. Абсолютно. Ну, це техніка, яка працює. А інакше не виходить. Так. Я думаю, що це... Ну, півніжки не можна працювати. Да. Це відчує кожен. Це відчує, але це, ну як, для себе ти не можеш, ну як півніжки. Ти зосереджуєшся і працюєш повну ніжку, не думаючи про те, скільки там, чого. А інакше ж не виходить, інакше просто, ну ти прийшов відбути на сцені. Пане Володимире. Це ознака максимального професіоналізму, так, я вважаю, так, це так. Так. І не вірити у усілякі забобони, а налаштовуватись на робочий процес – це однозначно професіоналізм. І ось з приводу якраз повномасштабної і кількості глядачів. Як за ці 2 роки ось ви пережили? Наскільки там 2 роки тому було глядачів, скільки зараз? Ви ж бачите тенденцію? Це все залежить від вистави. Uh-huh. Вистави, котрі користуються попитом, глядач завжди є. Повний зал. Повний зал. Як правило, повний, ну, 90% заповнення залу, враховуючи, що у нас 700 з лишнім місць. Я не знаю, до війни бували випадки, що пів залу було. Зараз, мабуть, є потреба у людей. Тому що я спостерігаю майже на всіх виставах, ну, на 90% точно заповнений зал. Так що це, мабуть, і з війною зв'язано, що люди хочуть просто якогось ковтка живої енергії вхопити. Десь відволіктись від цих буденних проблем, тому що коли щодня відчуваєш, що десь б'ють ракетами, дронами, і в місті це відчувається, на жаль. Тому люди якось хочуть, мабуть, відірватися від цієї буденності і прийти до театру, як то кажуть, чимось надихнутися, наповнити своє єство позитивною енергією. Збалансувати себе. Я сподіваюся, що саме цю задачу ми виконуємо. Що вони отримують у нашому театрі саме те, за чим вони прийшли. І я думаю, що надалі ми будемо так само працювати. Наповно.
Ми завжди на повну працюємо. Ви перед ефіром нам сказали, що театр – це все ваше життя. Скільки років рахували взагалі? Це взагалі півстоліття. Але, ну, ви шикарно. Ви знаєте, ось тому тоді, коли людина займається тим, чим живе, ніколи не скажеш. Тому що я спочатку студію при театрі закінчив, потім працював в театрі юного глядача у Львові, потім в армії служив. Після армії я поступив вже до інституту. І після інституту, закінчення інституту, мене запросили до тоді Дніпропетровського театру імені Шевченка. Ну, і з тих пір по сьогоднішній день вже 40. Ну, все, 43 роки я працюю. 43 роки! Просто... Ну, я застав всіх колишніх корифеїв. Ну, мабуть, вже ніхто не пам'ятає. Була така народна артистка України, лауреат Сталінської премії, Зінаїда Семенівна Хрукалова. Ну, я її застав, вона вже не працювала в театрі, але я її пам'ятаю, вона приходила до театру постійно. Ну, була Людмила Бондаренко, народна артистка, теж відома, яскрава особистість. Марат Стороженко, народний артист. Ну, тобто перераховувати, я їх всіх пам'ятаю. Всі вони пішли з життя при мені, так що я можу сказати, що може не такий старий, як давній. Але шалена кількість років. І знаєте... Хочеться, знаєте, поринути на 43 роки назад. Як починалося? Давайте поговоримо про це. Чи пам'ятаєте ви свою першу виставу? Якою вона була? Звичайно, пам'ятаю. Це була Тендрякова п'єса «Ніч перед випуском». І тоді нас запросили 5 випускників з інституту саме під цю виставу. І я був призначений на роль випускника. Але так сталося, що в процесі роботи театр ще був на гастролях. І декілька акторів, котрих відправили з гастролі саме для репетиції, він потрапив у лікарню, котрий був призначений на директора школи. А ми були вдвох призначені на роль десятикласника. І оскільки в дипломній виставі режисером тоді був молодий режисер Григорій Бабій, теперший Богомаз, він пам'ятав, що в дипломній виставі я грав вікові ролі. Він каже, ну що ж, давайте працюйте, тому що вибору немає. Актор так і не вийшов з лікарні, на жаль. І таким чином я зіграв директора школи. Це була моя перша роль, там вже вона вікова, йому так років 40 було. А ви юний, тобто там грім. Ну, скільки вам тоді було? Мені тоді було 21 рік. Потім хороша робота була в виставі, невелика роль, епізодична, але Літко, це був у постановці Літка «Безталанна», і він цей образ Степана, він розвив, там дописав сцени, і вийшла дуже яскрава, хороша роль. Ну, і вистава була дуже хороша, тому що всюди, де ми побували на гастролях, перші гастролі тоді був Львів, а Львів дуже небезпечне театральне місто. Чому? Тому що якщо не сподобається, то вони можуть зарізати вас. Серйозно? Да, ну, вони ж не сприймають, вони театрали. Так. І там халтури вони не приймають. І ця вистава для них була шоком. Там стільки було рецензій позитивних, ну тоді так було, що по дві на місяць приїжджали до міста і встигали по двічі зіграти одну виставу. Ну я вам скажу, що з першого до останнього дня були аншлаги. Ми працювали тоді в театрі Зіньковецької. І це був, мабуть, цікавість до нашого театру, тому що зі сходу приїхав театр.
І саме ця вистава була, ну, була в нас і класична вистава тоді, ну, от за зарубіжної класики «З коханням не жартують». Ну, абсолютно всі вистави проходили настільки піднесеному рівні. Глядачі, у нас навіть був випадок, коли зранку влаштували екскурсію там до печери, до обуша і так далі. А ввечері «З коханням не жартують», і на зворотньому шляху зломився автобус. Оце не пожартували «З коханням». Максимально. Хто поїхав, а це майже всі виконавці вистави. І доки ремонтували. Ну, вийшов адміністратор, вибачився перед глядачами, пояснив ситуацію, і 40 хвилин люди чекали. У Львові. У Львові. У Львові. Львів'яни, які ви сказали, що такі, що можуть і тицнути там. Так. От, чекали. Клас. Звичайно, прибігли всі за хеки. Виставу відіграли, вистава пройшла, ну, з таким успіхом, мабуть, як ніколи. Так що були і такі випадки у нас. Ну, багато було різних випадків. Ну, тоді при Радянському Союзі розподіляло гастролі Міністерство культури СРСР. І, як правило, українські театри відправляли по Росії, так що ми об'їздили всю, як то кажуть, матушку Росію. Mm-hmm. А російські колективи відправляли до України. Такий, так би мовити, обмін був. Воно в Росії нас приймали теж дуже добре. Ну, тоді, як правило, возили українську класику. Це був такий гастрольний пакет. Ну, правда, була в нас вистава дуже яскрава, хороша. На жаль, вона не так довго пройшла, «Декамерон» Боккаччо. Чому? Помінялася режисура в театрі. Випали актори деякі з вистави. Ну, в таких випадках важко щось міняти. Ну, таке... Ну, тобто, якщо основний виконавець, головний, у котрому будувалася вистава, йде з театру, випадає з вистави, ну, вистави, як правило, знімають. Так. Тому що, як кажуть, краще хороша пам'ять, ніж дурна слава. Ну, да. У вас майже 100 вистав, так? За ці 43 роки. Я вже не збився з рахунку. Вже збилися. Ну, після 100 ми вже не рахували. Да, ми вже не рахували. Але... Дивись, з приводу «З коханням не жартують», це просто можна на обкладинку ставити. Бо це така пам'ять. А хочеться спитати, можливо, ще ось за оці які роки найближчі, що ще такого запам'яталось, тільки доброго? Ось не там, де трагічно, коли там пішов актор, а що вам як актору ось запам'яталося із усіх тих вистав, де ви грали? Яка роль була особливою? Особливою, ось, ну, за ці роки. Вони, власне, найбільш. Всі особливі, тому що це частка життя кожного з нас. Кожна роль – це частка життя. Ну, от, так що, ну, вони всі особливі. Добре, я перефразую. Яка роль перша спадає на думку? Ну, справа не в тому, що перша спадає на думку. Справа в тому, що до свого 50-літнього ювілею я відкопав, скажімо, п'єсу кінця 19 століття Габріелі Запольської «Джокер» або «Козирна карта». Mm-hmm. Працювали ми довго, тому що п'єса, ну, написана вона більше 100 років тому. Ми її скоротили, ну, купюри зробили, зробили її динамічною, там 4 виконавці тільки. І створили дуже вдалий акторський ансамбль, там грала Наталя Тафі, тоді грала Елена Вербова і Володимир Носко. Ну, потім, коли Елена Вербова пішла з театру, там, ну, з сімейних обставин, і якось так, ну, вже
почали, скажімо так, старіти потрошки. Але що притаманне в цій виставі, що був такий, існував фестиваль «Кримський ковчег». Це міжнародний фестиваль, дуже серйозний фестиваль. І я пробивався на нього майже рік. Там вимагали і відеозапис, і, тому що, як виявилося, що ми вперше приїхали на цей фестиваль україномовний театр. І нас ніхто не брав до розрахунків. Ну, там вже Національний театр Узбекистану, вони вже відчували себе переможцями, але я бачу їх виставу, вистава комедія, скажімо, супер. І коли ми зіграли свою виставу, така гробова тишина стала. І вони нічого не могли сказати, тому що вистава була європейського рівня, дуже серйозна. І треба віддати належне порядності і чесності організаторів. Ми отримали гран-прі за цю виставу. От. Тому вона якраз запам'яталася тим, що ми перемогли. Там були колективи з Туреччини, з Казахстану були театри, ну, були за кордону, з Москви були, наші були з Мукачева, російський театр, а українці ми були єдині. І ми так започаткували, що ми збиралися туди ще поїхати, але потім якось так воно не складалося з іншими виставами, тому що, ну, кожен фестиваль має свою тему, свою направленість. І, мабуть, вистави не підходили, ну, ми не потрапили, а потім 14-й рік почалася війна і все закрилося. Во. Ну, на фестивалі наш театр, от Оксана Іванівна возила, в Прибалтиці були, потім, ну, це не фестиваль, це були просто гастролі за кордон, в Польщу спочатку були, потім в Канаді були. От, так що наш театр виїжджав за кордон, тільки це вже не в якості фестивалів, а в якості гастролей. Наостанок ось питання з приводу того, що ось за ці два роки ви ж все одно продовжуєте гастролювати, але по Україні, так? Тобто театр все одно гастролює. Попри все. Ну, я б не сказав, що це гастролі, це просто виїзні вистави на один, на два дні. Це Олександрія нас приймає завжди. Що, ну, там в Києві от зараз готується поїздка з виставою «Кайдашева сім'я», тому то були ми з виставою «Ніч перед Різдвом», вона у нас називається «Вечори на хуторі поблизу Диханьки», бо потім «Сватання на Гончарівці», ну, це теж вистава, котрій більше 60 років. Вона існує в театрі. Мінялися виконавці, омолоджувалися виконавці, тому що, ну, головні герої, вони ж молоді. І головне, що там співати треба, це ж повинні бути ще й вокалісти. Ну, вистава тримається, живе до цих пір. І головне, що користується попитом. І головне, і буде жити. Так. Я думаю, що буде жити. Пане Володимиро, ми вам щиро дякуємо, що завітали до нашого ефіру. Неймовірна розмова, дуже цікава історія вашого професійного життя. Ми вас будемо запрошувати ще, тому що у нас питань дуже багато, але час трішечки обмежений. Ми щиро ще раз вас вітаємо зі святом, з Міжнародним днем театру. А всім нашим глядачам ми нагадаємо, що з нами був заслужений артист України Володимир Бережницький. Ну, а я хочу в свою чергу привітати всіх моїх колег і всіх працівників, котрі мають відношення до театру, з днем театру. І головне, швидшої нашої перемоги. Зі святом вас!